З початку карантину минуло вже два місяці, а світ і досі потерпає від проблем. В першу чергу страждає соціально-економічна сфера. Збитків вона зазнає навіть у найрозвиненіших країнах. Середній показник безробіття у світі наразі становить 10%. В Україні офіційний показник зареєстрованого безробіття є нижчим, але ситуація вже незабаром може змінитися. Вже зараз кризові тенденції відображаються на доходах українців, і далі, за словами фахівців, ставатиме тільки. Гірше одна зі структур, яка продовжує працювати та підтримувати українців, незважаючи на пандемію, є Державна служба зайнятості. Від початку карантину в установі запровадили низку законодавчих змін, які значно спростили умови реєстрації в службі зайнятості та отримання допомоги по безробіттю на цей період. Такі зміни, зокрема, забезпечують можливість подання заяв дистанційно, а також через онлайн-портал можна здійснити реєстрацію. Крім того, за новими правилами підвищили мінімальний Розмір допомоги по безробіттю на період карантину та протягом 30 днів після його завершення. А ще роботодавці малого та середнього бізнесу, які зупинили чи скоротили свою діяльність під час карантину, можуть отримати допомогу по частковому безробіттю для покриття витрат на зарплату працівників. Наразі переконують службі зайнятості коштів повністю вистачає для того, аби зберегти робочі місця.